У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 6 серпня, уже 895-й день, Україна протестує повномасштабному вторгненню Росії. Ворог лютує і нищить все на своєму шляху. Відбудовувати доведеться багато чого і тривалий час. Проте для того, щоб усе людина відновила, спочатку треба відновити людину. І маємо на увазі не лише фізичний стан, а й ментальне здоров'я. Ментальне здоров'я – це непомітний, але водночас головний двигун людини, що дозволяє не лише повноцінно жити, а й ефективно функціонувати в суспільстві. Регулярне піклування про власний стан може наштовхнути на відкриття внутрішнього джерела сили, що допоможе пройти крізь складні часи. Тож дбати про своє ментальне здоров'я, як і про фізичне, необхідність кожної людини. Вони нерозривні ціле. 2 серпня у Миколаєві пройшло засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення при Миколаївській обласній військовій адміністрації, під час якого обговорювали питання роботи центрів життєстійкості Миколаївської області та роботи консультантів всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Тож далі у програмі «Радіо День» сьогодні ми розповімо про те, як реалізується всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» на Миколаївщині, як працюють та які послуги надають центри життєстійкості в регіоні та в яких громадах починають працювати консультанти всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Тож, в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» минулого року були визначені відповідальні за впровадження даної програми заступники голів обласних військових адміністрацій та регіональні координатори в кожному регіоні. Тож, засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення при Миколаївській ОВА пройшло під головуванням заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрія Гранатурова. Основною метою заходу було актуалізувати інформацію про реалізацію програми «Ти як?» в регіоні та представити нову модель координації у пілотних громадах. Юрій Гранатуров розповів про початок роботи та етапи підготовки регіональних планів для реалізації концепції розвитку охорони психічного здоров'я в Україні до 2030 року. А про те, як реалізується програма в окремих громадах області, які нові моделі уже діють, маємо можливість детально дізнатися у регіональної координаторки всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Руслани Омелянчук. Вітаємо вас, пані Руслано. Тож, у травні 2022 року за ініціативи першої леді Олени Зеленської розпочалася всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», яка покликана створити систему сервісів та послуг, які зможуть різними способами та дієвими механізмами підтримати українців у складні часи повномасштабної війни. Складовою цієї програми є центри життєстійкості, які відкриваються по всій Україні, а реалізуються Міністерством соціальної політики. Програма реалізується на всіх рівнях – мова йде і про медицину, і про соціальну підтримку. А чого вдалося вже досягти, зокрема, в області? Слухаємо. Доброго дня. Ми працювали рік. Було зроблено багато роботи, анкетування, аналіз потреб, картування послуг, розширення мережі надавачів послуг. Це не тільки про охорону здоров'я, це і освіта, і соціальний захист, і культура, молодь та спорт, релігія. Тобто всі місця, де людина стикається з системою, я так це називаю. Програма реалізується в 11 міністерств. У кожного є свій пріоритетний проєкт. І вони по цьому проєкту працюють. Можливо, цій людині треба якісь соціальні послуги, тоді його можна скерувати, наприклад, Центр життєстійкості. Це вони впроваджуються від Міністерства соціальної політики в рамках всеукраїнської програми. Коли людина стикається, наприклад, з сімейним лікарем, і людині, окрім психологічної підтримки, потрібна ще якась допомога. І ми маємо знати, що в нас є такі центри життєстійкості, куди можна скеровувати людей, і там надається дуже багато видів допомоги. Перше – це обов'язкова психосоціальна підтримка. Там працюють люди, які можуть надалі скеровувати людину туди, куди їй потрібно.
Ці центри, по суті, створені для того, аби людина була підтримана, тому що стикаючись з системою щодня, да, людина вона має бути в центрі уваги. І якщо в неї є потреба на ті чи інші послуги, вони мають бути забезпечені. Центри життєстійкості, їх можна відкрити в кожній громаді. Це на базі різних закладів. Там мають бути виконані вимоги для того, щоб цей центр життєстійкості був відкритий. Обов'язковою умовою є безбар'єрність. Людина туди має заїхати на кріслі, якщо це потрібно. Ті громади, в яких вони відкриті, це ініціативні громади, які першими долучилися заявки, і подали заявки. Тобто, знаєте, хто активний, той і перший. Ну, молодці громади, бачите, активні, не стоять осторонь, а подають пропозиції і потім отримують допомоги. Скажіть, будь ласка, вони працюють на безоплатній основі і можуть звертатися будь-які вікові категорії, чи комусь дають перевагу? Ні, туди всі люди звертаються на безоплатній основі. Це можуть бути різні категорії населення, це можуть бути ВПО, це можуть бути люди з інвалідністю, це можуть бути мами з дітьми, дружини військовослужбовців, тобто будь-які категорії населення, які потребують тієї чи іншої підтримки. Адреси центрів життєстійкості, їх можна подивитись на сайті, є сайт Міністерства соціальної політики. В нас в Миколаєві відкритий один центр життєстійкості, він знаходиться за адресом вулиця 12 Поздовжні 50А. Туди можна дзвонити, запитати, можна самостійно приїхати в робочі години і поспілкуватися. Окрім того, в них там є свій план дій, і в них кожного дня відбуваються різноманітні заходи для того, щоб підтримувати людей, які цього потребують. Тобто в них там працюють психологи, і вони проводять різні заняття за потребами. Ну, в Миколаєві в місті центр життєстійкості відкривався за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я» та Миколаївської міської ради. Ну, звісно, що є той, хто керує, консультує. Тобто ці центри життєстійкості мають своїх, так би мовити, консультантів. Центри життєстійкості – це одна історія. Це центри, які відкриваються по всій Україні. А в нас вибрано 6 пілотних територіальних громад, де визначені консультанти в громадах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Наразі у нас в Вознесенська, Миколаївська, Коблівська, Кривоозерська, Березанська, Врадівська і Казанківська. В нас пішло розширення мережі координаторів. Були координатори в кожній області, один координатор і один відповідальний заступник голови ОВА за ментальне здоров'я. Зараз у нас вже є 6 консультантів в громадах. Це також координатори, які будуть на місцях в громадах поширювати, впроваджувати і реалізувати всеукраїнську програму ментального здоров'я. Угу. Оці 6 пілотних громад, які визначені, де є консультанти, це ті громади, де буде працювати на місці консультант, який буде займатися всім тим самим, чим займаюся я, але я займаюся на рівні області, а ця людина буде займатися на рівні своєї громади. Угу. Тому що дуже важко одній людині охопити всю, всю область. У нас 4 райони, 52 територіальні громади. От і в 6 громадах у нас вже є консультанти, які будуть працювати. Я маю дуже велику надію, що цей пілотний у нас декілька місяців є на роботу. Я думаю, що будуть гарні результати. І маю велику надію, що буде розширення, що в майбутньому в усіх територіальних громадах будуть такі люди. От чого вибрані саме ці 6 територіальних громад? От дійсно взяли самих активних, ті, які зразу погодились, долучились. І це люди, які дійсно хочуть щось робити, от і вони зацікавлені. Їм цікава програма, їм цікава наша історія, і вони розуміють, що дбати про ментальне здоров'я – це надзвичайно важливо. Деякі консультанти вже мають великий досвід роботи в цій сфері, і тому я маю надію, що нам буде легко працювати, і ми будемо розуміти один одного. Угу. Я як координатор обов'язково хочу зробити виїзди в кожну громаду, де є консультанти, для того, щоб їх підтримати, скерувати, направити, для того, щоб їх в громаді знали, розуміли, що вони хочуть і що вони роблять. Бо, по суті, ми робимо всі одну велику роботу. Ми маємо дбати про ментальне здоров'я всіх, кожен себе, тому що це важливо, це не менш важливо, ніж фізичне здоров'я. Не буває ментального здоров'я без фізичного або навпаки. Просто проблеми ментального здоров'я вони не турбують. Коли в людини болить серце, чи зломана нога, чи рука, вона зразу йде до лікаря.
Тут ніхто за допомогою не звертається. І потім, як наслідок, ми будемо мати, ну, знаєте, такі... Невтішні наслідки. Невтішні наслідки – це перше. А друге, потім будуть великі, ну, втрата працездатності. І як людина, як ми можемо відновлювати країну, якщо в нас люди будуть виснажені, якщо в них будуть якісь проблеми. Тому спочатку треба відновлювати людину, а потім відновлювати все інше. Там, де людина... Там має бути послуга, і там має це все працювати настільки, щоб будь-яка людина могла звернутися за психологічною підтримкою, психосоціальною підтримкою, незважаючи, проживає вона в селі, чи в районному центрі, чи в обласному центрі. Я дуже би хотіла, щоб вони були в інших громадах, але в нас і так по всій області програма вже реалізується. Просто ці громади, які визначені пілотними, там буде особлива увага, розумієте? Тому що буде ще одна людина, яка буде активно впроваджувати і робити все те саме, що я, тільки на рівні своєї громади. Ну і відповідати, звісно, за це. Так. Дякуємо вам, пані Руслано. Це була координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «ТИЯК» Руслана Омелянчук, яка повідомила, що у 6 пілотних громадах області вже діятимуть консультанти від Всеукраїнської програми ментального здоров'я «ТИЯК». Цікаво, а що починатимуть свою роботу громади? З цим питанням ми звернулися до Ольги Степаненко, консультантки Всеукраїнської програми ментального здоров'я «ТИЯК» у Галицинівській громаді. І вона розповіла наступне. Я хочу сказати навзнаки наперед, що до реалізації даного проєкту загалом були долучені доволі активні люди, доволі відомі, скажімо так, громадські активісти по області. І безпосередньо ті люди, які працюють або вже працювали з вразливою категорією, в тому числі населення. Якщо говорити по Галицинівській громаді, то, в принципі, ви ще розумієте, що говорити зараз про якісь показники або говорити про вже якісь результативні аспекти ще зарано. Ми можемо сказати, що це одна із доволі активних, доволі розвинутих громад. Громад, де активно відбувалася комунікація між владою та безпосередньо громадськістю, і де громадськість активно об'єднувалася навколо проблеми війни з перших її днів. Говорити конкретно про кроки, які будуть, ви розумієте, що поки не можу, тому що вони будуть безпосередньо діяти уже в рамках проєкту, відповідно від тих повноважень і тих завдань, які будуть спускати нам з Києва. Наразі хочу сказати, що ми як консультанти почали проходити серію вебінарів, почали активно долучатися до опанування навиків ментального здоров'я, тому що ви розумієте, що нам з усім цим працювати. І наразі якийсь проходимо теоретичний рівень з приводу опанування і нових векторів і опанування нової діяльності. Але можу сказати, що я безпосередньо як голова обласної організації осіб з інвалідністю, як радник голови Миколаївської, начальника Миколаївського ВАС соціальних питань, можу сказати, що головне і наше завдання в рамках цього – це допомогти громаді ментально покращити їхній стан. Розуміло, що сьогодні всі ми знаходимося в однакових умовах, умовах кризи війни, і розуміємо, що кожному з нас треба задавати це питання, головне – ти як. Тому такі мої основні показники, якщо говорити в трьох векторах, то це безпосередньо знайомство з громадою, впровадження основних завдань і основних мотивів, які безпосередньо плекає Київ. Це допомога тут в покращенні психічного здоров'я населення, включаючи військових, включаючи людей з інвалідністю, жінок вразливих категорій. Ну, тобто це все та робота, яку ми вже знаємо, з якою працюємо і яку будемо впроваджувати в подальшому. Особливість також Галицинівської громади те, що вона знаходиться недалеко від міста. Тобто ми вже на презентації говорили, що в будь-якому випадку цей проект і моя діяльність як консультанта, вона не буде обмежуватися лише в рамках громади. Ми обов'язково будемо долучати і сусідні села, і працювати, захоплювати і Миколаївську безпосередньо міську громаду, і працювати всі в одній сфері для покращення і нашого психічного, психологічного стану, і громади, яку ми будемо консультувати. Так, консультувати. Так, так.
Крім того, під час засідання координаційного центру підтримки цивільного населення при Миколаївській ОВА була присутня керівниця Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Чекар. Фонд є дотичним до цієї програми, а як саме, нам розповіла пані Ірина. Я хочу наголосити, що з жовтня 2023 року в Україні, відповідно до постанови 1049, здійснюється реалізація експериментального проєкту з запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості. Зазначений проєкт діє до 31 грудня 2024 року. І координатором цього проєкту є Міністерство соціальної політики. Учасникам експериментального проєкту, також відповідальним за організацію проведення конкурсів серед надавачів соціальних послуг та укладання договору про забезпечення надання комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості з надавачами соціальних послуг, за результатами такого конкурсу є Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Відповідно до постанови, на підставі поданих заявок уповноважені органи Міністерством соціальної політики визначаються територіальні громади, які є учасниками експериментального проєкту. А на підставі переліку територіальних громад, які є учасниками експериментального проєкту, протягом 5 робочих днів Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю оголошує на своєму офіційному веб-сайті про проведення конкурсу серед надавачів соціальних послуг. І з переможцями конкурсу Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю укладає договір з надавачами соціальних послуг для здійснення оплати соціальних послуг. І відповідно наданих звітів надавачами соціальних послуг уже Фонд соціального захисту здійснює зазначену оплату. Станом на червень місяць по Україні у 22 областях вже створено 100 центрів життєстійкості і планується ще до кінця літа створити ще 100 центрів життєстійкості. Що стосується Миколаївської області, то на сьогоднішній день працює і заключені договори з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю 6 територіальних громад. І вже починаючи з травня або червня місяця послуги надаються громадянам зазначених територіальних громад. За більш детальну інформацію можна звертатися до сайту Міністерства та до сайту Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. А також хочу сказати, що Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю створено додаткові канали комунікації, це такі як Телеграм-канал, Вайбер-канал, Тік-Ток-канал, Інстаграм-канал, Ютуб-канал. І тому я прошу всіх доєднатися до зазначених каналів і отримувати більш детальну та корисну інформацію про надання соціальних послуг нашими установами. Дійсно, громади, як надавачі соціальних послуг, заключають з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю договори про забезпечення надання комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості. Це стверджує і Валентина Кривоносова, консультантка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «ДІЯК» у Вознесенській громаді. У цій громаді з 3 червня цього року працює Центр життєстійкості. Я з ними заключаю договір. У нас ще є діючий ветеранський простір. Також будемо заключати договір, бо ми тільки ж починаємо працювати. Територіальний теж центр у нас є по надання послуг Вознесенської громади. Там також є вразливі категорії населення, і ми також будемо з ними працювати. Великий круг роботи, обов'язків. Так як я очолюю Вознесенську міську організацію, Союз організацій осіб з інвалідністю країни, працюю з вразливою категорією. Мені ця тема близька. Громадська організація волонтерів зареєструвалася як надавач соціальних послуг. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1049 був зібраний пакет документів і був поданий на розгляд Фонду соціального захисту людей з інвалідністю України. На підставі розгляду документів рішення комісії було визначено, що громадська організація волонтерів
може відкрити це в життєстійкості в Вознесенській громаді. У нашій громаді відкрито центр життєстійкості. В центрі надаються всі послуги психологічної та соціальної адаптації безкоштовно. Юридична консультація, психологічні послуги бувають групові і індивідуальні. Діагностика, корекція психологічного стану, консультації. Послуги надаються всім категоріям населення. Ну, в першу чергу ветеранам та їх сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах, багатодітним і так далі. Хочу звернути увагу, що доступність до центру та гігієнічного приміщення витримано згідно до державних будівельних норм ТБН. Безперешкодний доступ для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Ментальне здоров'я нашої громади. Оце пріоритет наш. Будемо працювати і з медициною, будемо працювати з громадськими організаціями, і з школами. Будемо працювати. Тож, на завершення нашої розмови хочемо побажати консультантам з української програми ментального здоров'я «ТІЯК» хорошого, успішного старту та роботи, яка багатьом миколаївцям допоможе покращити стан ментального здоров'я.